Томос, безперечно, потрібен. І це не потрібно питати, да чи ні, чи треба, чи не треба. По-перше, що гарантує Томос? Ви знаєте, українське церковне питання, воно дуже складне. Складне в силу того, що Україна фактично не мала досвіду державотворення незалежності. Там ми мали десь якісь такі невеличкі в середньовіччі, такі в 16-17 столітті мали такі моменти там гетьманщини, там незалежності церкви мали, яка була фактично підкорена московському патріархату, цинічно і так. І до сьогодні, і це питання фактично велося вже 400 років. Яка церква в Україні і якою має бути церква в Україні? Українською чи російською? Тому що нам часто нав'язали, знаєте, от в церковному середовищі, що ми маємо молитися церковнославянською мовою, там, що це треба єдність всіх славянських народів. Але сама ця ідея, вона вже себе віджила давним-давно, тому що славяни ніколи не були єдиними в своєму, наприклад, як сукупність народностей. І тому зараз, коли говориться питання про Томос, то часто це пов'язують з Майданом. По-перше, скажу, що чому це з Майданом пов'язується, тому що Майдан відкрив очі, відкрив простір розуміння, яка ситуація в Україні, вона непроста. І Майдан ще не закінчився, він триває, і не дарма називати його революцією гідності, тому що люди показали, які вони гідні, того, щоб бути вільними, мав право вибору і гідними мати краще життя, краще комфортне життя. Але питання є досить болючі і навіть інколи шокуючі, тому що вирішити все зразу неможливо. Україна потребує реформ. І для того, щоб їх зробити, потрібно, наприклад, мир на Сході обов'язково. І коли питання говориться про Томос, то тут, а що таке Томос взагалі? Це документ, який показує, що ви незалежні. В церкві, як і в кожній структурі, є своя така дисциплінарність. І тому не може бути такого, знаєте, моменту, що захотів, наприклад, проголосив себе, наприклад, там, єпископом чи патріархом і став в свою церкву. Звичайно, що є бажання людей бути незалежними. І на церковному рівні також, на духовному рівні також. Чому ми повинні бути, наприклад, частиною російської церкви? Адже нас фактично, як зараз це стало помітно, що нас роблять такими рабами, нас ідеологізують російським миром. Тобто руським міром, можна так сказати. І ось коли ми говоримо про Томос, то Томос дасть найперше об'єднання всіх православних в Україні, і не тільки православних. Томос потрібен всім українцям, тому що вони розуміють прекрасно, що якщо буде єдина церква, то питання ідентичності воно відпаде. Тільки духовність, світ внутрішній, світогляд, він творив вільну людину. І християнська віра, вона покликана робити її вільною, гідною життя. І Майдан відкрив розуміння, що Україні потрібна незалежна церква. Вона в Україні існує. Те, що православ'я українське є розділеним, Томос гарантує, що буде об'єднання. Ті, хто не схочуть об'єднатися, вони зразу стануть по іншу сторону української церкви. Вони будуть ворожою церквою, можна сказати, або, наприклад, негативною церквою в Україні. Хоча церква, коли стає негативною, вона втрачає свою християнську суть як спільнота віруючих людей.